Новини. З нагоди дня ліквідаторів наслідків аварії на Чорнобильській атомній електростанції міський голова Олег Канівець разом з заступником Андрієм Стасівим нагородили солдатів атомного фронту. Після літургії ліквідаторам вручили нагрудні знаки «За заслуги» місто Стрий та пам'ятні наручні годинники від міського голови. Урочиста подія відбулася в храмі всіх святих українського народу. Олег Канівець подякував кожному, хто проявив мужність та героїзм під час ліквідації наслідків найбільшої техногенної катастрофи ХХ століття. Принагідно, настоятель храму отець Іван Барабаш подякував Олегу Канівцю та вручив грамоту від глави Української греко-католицької церкви Блаженнішого Святослава Шевчука за вагомий внесок у будівництво храму всіх святих українського народу. В ефірі «Стрий». Ви слухаєте новини. Снігопади продовжуються. Спецтехніка працює цілодобово, щоб вулиці громади були розчищені від снігу. Робота ускладнена тим, що сніг третю добу не припиняє падати, створюючи нові замети. Також неабияк гальмують роботу комунальників, припарковані на узбіччі машини. Стрийська міська рада сподівається на співпрацю з мешканцями. Якщо ваша вулиця не розчищена, напишіть на електронну пошту або на сторінку у мережі Facebook Стрийської міської ради і вас почують. В ефірі «Стрий». Ви слухаєте новини. Наближаються різдвяно-новорічні свята. Цього тижня, 18 та 19 грудня, в Народному домі Стрия запрацює резиденція Святого Миколая. Відкриття відбудеться у суботу о 14-й годині. Організатори подбали, щоб враження від зустрічі з чудотворцем залишилися позитивними на цілий рік. На дітвору чекає цікава та насичена програма, майстер-класи, ігри, дискотека, презентація, книги тощо. Організатори – Управління культури, молоді та спорту Стрийської міської ради і Народний дім Стрия. Вхід для дорослих тільки за наявності сертифіката вакцинації. А офіційне відкриття головної ялинки Стрия зі святковою програмою планується на 18 грудня о 15 годині 30 хвилин. Також у період свят з 18 грудня по 21 січня на Майдані Незалежності буде діяти уже традиційний різдвяний ярмарок. І ще раз про те, що в Народному домі Стрия на дітвору чекатиме Святий Миколай у хатинці Миколая 18 та 19 грудня. Незабутні враження від зимових свят у нашому місті гарантовано. Детальніше про кожен захід на сайті Стрийської міської ради. В ефірі «Стрий». Ви слухаєте новини. Стриянин Роман Миленевич став чемпіоном України зі змішаних бойових мистецтв серед дорослих. Спортсмен здобув перемогу на Кубку України зі змішаних єдиноборств, який відбувся у Запоріжжі. У фінальному поєдинку Роману протистояв чемпіон України, якого спортсмен достроково переміг у першому раунді. Вітаємо чемпіона з новим званням. Роман також виконав норматив майстра спорту. В ефірі «Стрий». Ви слухаєте новини. 13 грудня проведено територіальні змагання 23-го чемпіонату з інтелектуальної гри «Brain Ring» серед учнівської молоді закладів професійно-технічної освіти Львівщини. Вітаємо команду тінейджерів Вищого професійного училища номер 8 міста Стрия у складі Богдана Фрича, Василя Ніраза, Андрія Виковищева, Назара Войтко за зайняте друге місце. Бажаємо великих звершень, успіху у справах та гідних перемог. А матері в молитві парафії всіх святих українського народу у Стрию відзначили 15-ту річницю від заснування. З цієї нагоди благословити учасниць спільноти завітав єпарх стрийський преосвященний владика Тарас, який очолив архієрейську божественну літургію. Єпископу співслужили парох храму отець Іван Барабаш та содрудник отець Андрій Ремез. В часі богослужіння, звертаючись до присутніх з проповіддю, владика Тарас розважав над духовним змістом євангельського читання неділі притчею про милосердного самарянина. За словами єпископа, тільки милосердя може відродити справедливість навіть у найбільш закритих серцях, а терпіння як наслідок зла зробити мовою діалогу любові, яка спасає. Тому правдиво любити ближніх, бути милосердними, означає справді вміти любити себе самих, бо добро, яке є в нас, збільшується тоді, коли його щедро роздаємо. На завершення літургії владика Тарас привітав
привітав матерів зі святом та подякував за молитву і служіння і відзначив окремих членкинь подячними грамотами за багаторічне служіння, співпрацю, підтримку та сприяння у розвитку життя єпархії. У свою чергу членкині парафіяльної спільноти висловили подяку Преосвященному владиці, а також координаторці руху матерів у молитві Острийській єпархії пані Анні Форостині. А ми згадаємо і помолімося за наших воїнів, які в такий непростий час захищають нашу батьківщину. Як прокинешся ти завтра, глянеш в мирне небо, то згадай про того хлопця, що стоїть за тебе. Не такий вже він безстрашний, просто любить дуже ту країну, що сусід наш градами паплюжить. Ти згадай і помолися, щоб живим вернувся, щоб побачився з сім'єю, обійняв матусю. Нам тут добре. Особливо змін не помічаєм, дякуючи отим хлопцям, мир сьогодні маєм.